Так, закінчили цей такий сучасний проєкт з дзеркалами, з фарою. Тут в нас так вмикається світло і круїз-контроль. Так, ручка газу. Бачите, все надійно, дуже міцно тримається. Що на цьому велику класно, всі дроти, всі ховаються в раму. І вже виходять аж туди, де до контролера. Знизу, ось тут. Тобто все захищене. І на цій моделі вже стоїть картридж на промпоршивниках. Тобто міцніше, ніж на попередньому Артісі. Ось такий. На 500-очки, клас.